Міський електротранспорт – один з найважливіших елементів кожного міста та його обличчя. Ми не будемо розповідати, яким воно було раніше. Ми розповімо вам, яким воно стало зараз. І це тільки в Одесі. Ситуація з міським транспортом почала змінюватись на краще лише у 2014 році. Виявилось, що для цього потрібні були добра воля та професійний менеджмент. Своєчасне прийняття міської програми розвитку електротранспорту забезпечило масштабні зміни. У нас дуже хороші заділи. Ми рухаємося в напрямку і розвитку транспортної составляючої в плані інфраструктури і в плані закупки подвижного составу. Звісно ж, і це якість самої услуги, це так називаємо електронний білет. От таких три кита, на яких стоїть реформа, можна сказати, розвитку електротранспорту в місті Одесі. У 2015 році комунальне підприємство «Одесміськелектротранс» було визнано найкращим в Україні серед 24 аналогічних підприємств. Провідні позиції воно зберігає і до сьогодні. З 2014 року кількість трамваїв в Одесі зросла з 217 до 228 одиниць. Зросла і кількість громадян, що користуються послугами одеських трамваїв. У 2014 році – близько 80 мільйонів пасажирів на рік. У поточному 2018-му об'єм пасажиропотоку вже перевищив відмітку у 107 мільйонів. От ми почали 12 мільйонів вагон робимо. Роботим, робимо салон, вже підготовлюють сварщики. Слідуючий корпус. Там йде підготовка все, і потім заходимо, ми починаємо свою роботу, вже доводимо до кінця повністю вагон. «Одеськелектротранс» першим в Україні отримав технічні умови на модернізацію та переобладнання трамвайних вагонів у частково низькопідлогові. Вони обладнані цифровою електронною системою управління, візуальною інформаційною системою. Це транспорт, яким можуть користуватися люди із вадами зору, слуху та інваліди-візочники. Нещодавно співробітники отримали дійсно європейські умови праці. Медичне страхування, відремонтований гуртожиток. Тут такого, звісно, раніше не було. Все було шарпане, двері були, так можна було замком в місці відкривати. Кухні були не особо такі ухожені, плітка обвалювалась, крани текли, труби ржаві були. Пол був теж лінолеум був застелений, такий весь порваний, обшарпаний. Зараз тут все намного поінтересніше, звісно. Все покрашене, побелене, двері поміняні, пліточка на полу. Змінився і стан тролейбусів. Новенькі машини вже з'явилися на вулицях міста. Перші 10 одиниць Одеса придбала у 2016-му. Це новий тролейбус, котрий останнім часом закупає одеська мерія. Він повністю новий та надсучасний. В ньому є абсолютно все для комфортної подорожі містом. Цей проект реалізовано в рамках співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. За рахунок кредитних коштів лише у 2018 році перевозити пасажирів почнуть 47 нових тролейбусів з модернізованою підлогою та пандусом для візочників. Що для цього водителя є два ключа. Для того, щоб відкинути пандус. Відкриваємо і піднімаємо пандус. Такі зміни сприяють новітній тенденції. Люди частіше віддають перевагу міському електротранспорту та навіть пересаджуються на нього з маршруток. Ви знаєте, я взагалі, мабуть, десь вже півгода пересіла з маршрутки на тролейбус, тому що смысл мне кататься на полубитой маршрутке, если сейчас появились очень хорошие новые троллейбусы, просторные, много воздуха, большие окна. Все для людей, мне кажется. Окрім цього, комфортний салон, потужний двигун, передня незалежна підвіска, що забезпечує плавний хід. Привіт! Тебе нравится трамвай? Да, он очень красивый. Ты знаешь, сколько ему лет? Нет. Он старше тебя почти в 10 раз. Давай прокатимся? Давай. Wherever she goes, I go, we roll, we go, flying over cities down to Rio, it's real, love that I feel, oh nothing lasts forever, but I'm down for the minute, so just chill. Wherever she goes, I go, we roll, we go, flying over cities down to Rio, it's real, love that I feel, oh nothing lasts forever, but I'm down for the minute, so just chill. Пам'ятати історію – це дійсно круто, і це можливо тільки в Одесі.
У складі міського автопарку збереглися унікальні екземпляри, зокрема, ретровагон 1956 року випуску. Цього справжнього ветерана електротранспорту реставрували спеціалісти Одеського депо. І сьогодні він є справжньою візитною карткою Одеси. Геннадій Леонідович, електротранспорт – важливіший інфраструктурний елемент кожного міста і, відповідно, його лицо. Последнее время одесситы и гости нашего города заметили, что это лицо очень изменилось и преобразилось. Скажите, пожалуйста, как за столь короткий срок это удалось? Дело в том, что, ну, я не знаю, как срок, долгий, короткий, надо ставить задачи, цели и задачи и выполнять их. Проблема с транспортом или ситуация в транспорте была доведена до крайней точки. Мы должны были либо кардинально менять все, причем срочно, незамедлительно, либо тогда признаться, что мы не в состоянии обеспечить перевозку всех пассажиров города. Когда-то системно в нашем городе, системно подчеркиваю, убивался транспорт, городской транспорт. Это факты, это не мои какие-то фантазии. Все передали частникам, частным перевозчикам. Сделали транспорт городской бесплатным, а, как известно, бесплатный сыр только в мышеловке. И мы поставили себя заложниками ситуации, когда кадры, потеряли кадры, высококвалифицированные водители, ремонтники и так далее, так далее. Потеряли ремонтную базу. После этого мы стали терять наш подвижной состав в плане его состояния. Вот в такой катастрофе мы приняли город. После этого приняли решение, закупили 10 троллейбусов. Посмотрели, насколько мы можем эту ситуацию поменять, наладили выпуск трамваев своих, причем экономически это абсолютный такой успех на территории Украины, да и не только на территории Украины, сейчас уже и другие страны берут с нас пример.